Допомога закарпатським рятувальникам від чеських колег. Сьогодні в Ужгороді відбулося вручення нових мотопомп, які допоможуть працівникам ДСНС ефективно та швидко ліквідовувати наслідки паводків. Усього чеські рятувальники передали 6 одиниць техніки на загальну суму в 300 тисяч гривень. Окрім цього, 75 нових пожежних рукавів. На вручення приїхав особисто гетьман Пардубіцького краю Чехії Мартін Нетолицький. Наш візит є доказом продовження співпраці між Закарпаттям і Пардубіцьким краєм. Сьогодні ми знову передали пожежне обладнання. Сьогодні це 1500 метрів пожежних рукавів і декілька мотопомп, які будуть служити для потреб Закарпаття. Дарем її передава праве Закарпатські області. Самі ж рятувальники кажуть, така допомога від чеських колег є щорічною, а нові мотопомпи мають можливість відкачувати забруднену або ж заболочену воду, яка утворюється внаслідок паводків. Ті ж мотопомпи, які закарпатські рятувальники використовували дотепер, ліквідувати наслідки стихії не могли. Часто виходили з ладу через сміття і забруднену воду. Виділяють на рік певну суму грошей, а ми пишемо їм листа з тим, що нам вкрай необхідно. Пожежні мотопомпи, їх не можна було використовувати, тому що вони часто ламалися, коли використовувалося у грязній воді. А як ми бачимо паводки на Закарпатті, коли вода осідає, то дуже важко її потім з подвір'ю, з підвалів викачувати. При ліквідації паводків нам поступають багато викликів в різні місця, і нам потрібно, щоб наші екіпажі виїжджали укомплектовані, бажано би 2, 3, 4 мотопомпи. Тобто, чим більше, тим ми ефективніше можемо працювати. Катерина Палах, Станіслав Бобуський, Сіріус Ньюс.